Двометрові статуї та пошуки сакрального. Виставку сучасного мистецтва відкриють у столиці цієї неділі. Свої роботи представлять номінанти національної премії «Пінчук Арт-Центр 2020». Більше розкаже Ірина Розова. Картини, скульптури та відеоінсталяції. Художні підходи номінантів премії «Пінчук Арт-Центр 2020» дуже різні. Проте об'єднали 20 молодих митців цьогоріч соціальні теми. На мою думку, ця виставка особлива, бо тут багато нових імен. Порівняно з попередніми роками ми бачимо зростання художників. Вік перших номінантів уже за 45. Те, що ми бачимо нині, це нове покоління. І їхні роботи значно відрізняються від творів художників, які ми бачили раніше. Вони відрізняються за змістом і стилем. Це нова генерація, котра представляє пул ідей та поглядів таких дотиків до різних тематик, котрі досить радикально відрізняються від попередніх поколінь. Ідея інсталяції Дмитра Старусєва – одна з таких. Серед чорного нерозрізненого світу, який символізує хаос, пошуки сакрального. Когда вы погружаетесь в это пространство, вы сталкиваетесь со светом. Вы сталкиваетесь со светом, а свет, главное предназначение света – это рассеивать хаос. И по такому принципу построены, в общем-то, все места, где мы можем обратиться к высшим силам. Учасників конкурсу «Пінчук Арт-Центр» обирали з понад 1000 претендентів з усієї країни. Володар головної премії автоматично стане номінантом на міжнародну нагороду для молодих художників, засновану фондом Віктора Пінчука ще 2009 року. Емілія Шкарнуліте – лауреатка 2019-го. З Литви приїхала до Києва з персональною виставкою, яку репрезентує разом з роботами українських митців. Мене завжди цікавила робота з архітектурою. Я запрошую вас у ці інші світи. Торік я вивчала місця поховання етрусків та втрачені цивілізації, а ще могильники ядерних відходів. Я запрошую у цей світ, щоб відчути цей нескінченний виток. Ці втрачені цивілізації, вони лише повторюються, наче змія, яка поїдає свій хвіст. Це символ вічного повернення. Переможці всеукраїнського конкурсу міжнародне журі оголосить у березні. Триватиме ж виставка до травня. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал Інтер.